Цей неформальний саміт очільників країн СНД, напевно, мав підкреслити важливість і впливовість організації. Зустрічаючи гостей у Санкт-Петербурзі, господар, як завжди, завів своєї про дружбу і партнерство. То, що ми ще раз зібралися в такому дружескому кругу, на мій взгляд, красноречиво свидетельствує о нашому стремленні і далі сообща вистраювати сотрудничество на пространстві СНГ в духі подлинного стратегічного партнерства, взаємної вигоди і учету інтересів всіх сторон. На зустрічі, попри суттєві розбіжності і міждержавні конфлікти, зібралися всі 9 керманичів країн, що є членами співдружності. Та задушевні розмови у Путіна, схоже, складаються лише з Лукашенком. Невизнаний президент Білорусі у залах Руського музею, куди запросили гостей, професійно лє-єлей у вуха свого єдиного і останнього союзника. Ну, якщо хтось правильно сказав, думає, що ми тільки чай п'ємо, то повинен сказати, що ми вчора з вами не тільки за цим чаєпітієм, але і пізно вечором, повертаючись додому, обсудили дуже багато питань, і порой у деяких держав на це уходять роки. Ми з вами за вечір багато точки розставили на тип. А от із вірменським прем'єром, який також звик у всьому спиратися на Москву, розмова не така приємна. Нікол Пашинян продовжує нагадувати, російські миротворці не виконують своїх зобов'язань у Карабаху. Саме оперативний вопрос – це той кризис, який у нас є в Лачинському коридорі. И знаете, уже почти 20 дней Лачинский коридор перекрыт, и это зона ответственности российских миротворцев. Та відповісти на претензії Москві, схоже, нічого. Тож задобрити учасників саміту у Кремлі вирішили в оригінальний спосіб. Гостям подарували персні зі схожого на біле та жовте золото металу з привітанням до Нового року. І це тут же породило купу мемів, адже люди побачили у цьому аналогію з фентезійним романом Джона Толкіна «Володар перснів», де темний володар теж роздав правителям чарівні каблучки, щоби поневолити. Мовляв, недаремно і раніше російських загарбників називали орками, а Росію – Мордором. Осторонь не лишилася і прес-служба СБУ, яка нагадала про фінал книги, у якій світло перемогло темряву. Прочитали, що за поребриком один воєнний злочинець роздав 9 перснів і думає, що це йому допоможе нас перемогти. Ми читали Толкіна, і в нас для нього тільки погані новини. До слова, вдягнути нову цяцьку з гостей не погребував лише Лукашенко. І це теж відзначили у мемах. Натякнули у соцмережах і на те, що дарувати персні – то до розставання. Це, до речі, співдружності незалежних держав віщують і політологи. Їхній діагноз СНД – пацієнт радше мертвий, ніж живий. Надто вже розійшлися шляхи учасників. Це є наслідком політики, яку веде Російська Федерація, агресію відносно сусідів. Всі зрозуміють, що чим ближче до що з Росією дуже небезпечно дружити, вони це сприймають як слабкість і вимагають рабської покірності, що вже не подобається більшості. На минулому саміті восени учасники прямо сказали про це Путіну. Та навряд чи в Кремлі здатні це усвідомити. Кожен бачив створення СНД власні цілі. Росія все ж таки хотіла залишити за собою квазі-радянський союз, центри впливу, так, в першу чергу. І, в принципі, на деякий час їм це вдалося. Але після того, як Росія стала себе поводити не як рівний партнер, а як, я б сказав, навіть не партнер, а такий хазяїн, да, який змушував всіх принижуватись перед ними, кидатись навколишки, то, звичайно, що коли виросло вже нове покоління політиків, населення у цих країнах, вони не розуміють, а що ми такого винні Москві. Політологи називають СНД механізмом мирного розлучення радянських республік після розпаду СРСР. І цю свою функцію організація вичерпала. Росія ж, яка претендувала на провідну роль у співдружності, її втратила. Адже розгубила і авторитет, і можливості підтримувати своїх сателітів дешевими енергоносіями та багнетами. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».